Вітаю вас, шановні пані та панові! Алкогольні напої Анджелі відомі на весь світ. Їх виробник – велика виноробна компанія Анджелі Спуманти і Аперитив. Заснована 30 років тому в Бухаресті, Румунія. Аперитиви, вина, лікери, бренді, шампанські та коктейлі Анджелі – це продукти високої якості та вишуканого смаку. Найвища якість досягає завдяки багаторічному досвіду, сучасним інженерам, технологіям у виробництві, уважному достоманню всіх принципів вирощування та зберігання алкогольної продукції різних видів. Асортимент лікерів та інших напоїв достатньо великий, процент міцності від 7 до 22 градусів. Пляшки з напоями, звичайно, мають об'єм 0,2, 0,5, 0,75, 1 літр, але існує і незвичайна оригінальна подарункова пляшка вина 3 літри. Неперевершені смаки та найвища якість робить продукти Анджелі найкращим в світі у своїх категоріях. Тому алкоголь цього бренду багато разів став призером різноманітних конкурсів серед відоміших алкогольних виробників у всьому світі. Спробуйте і ви найкращі напої румунського бренду, замовивши їх до свята або звичайного столу. Замовляти такі товари можна звичайною доставкою без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.